Друзі, привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас рада вітати на своєму каналі з новою назвою «Що не казав гід». І сьогодні я вам пропоную таку невеличку прогулянку містом Мукачево, і я просто хочу вам показати, чому я саме це місто так люблю. Ну, в нас вже спекотно, тому я вдягаю капелюха. Я вдягаю капелюха. О, це мій такий фірмовий капелюх. Бачите, тут літера М. І я вдягаю що? Я ще вдягаю окуляри сонцезахисні. Так, зараз ми зробимо. Як вам мій капелюх новий? Я думаю, що він вам подобається. Отак я зараз виглядаю, друзі, в новому капелюсі з фірмовою літерою М. І ми йдемо гуляти. А зараз, друзі, я йду серед місця Мукачева і йду от до тої великої вежі. А що це за вежа? Це вежа костелу Святого Мартина. Саме чому цей костел освячений на ім'я Святого Мартина? Саме тому, що в Мукачеві мешканці Мукачева вважають Святого Мартина милосердного своїм покровителем. І зараз справа, хто уважний, то може побачити пам'ятник Святому Мартину, кінний пам'ятник Святому Мартину, але ми йдемо до костела. І цей костел, його можна побачити з будь-якої точки серед містя, нашого міста. І ця башта, от головна, з годинником, вона ще і для того її створили, щоб можна було милуватися величчю цього костела та славити Бога. Я так собі думаю, що наше місто заслуговує на те, щоб його покровителем був Святий Мартин. Ось зараз його пам'ятник, ми наближаємося до нього. Тому що в нашому місті люди, ну як і взагалі в Закарпатті, дуже-дуже хороші. А зараз ми вже наблизилися безпосередньо до костелу. Можна побачити дворик перед центральним входом до цього костела, і люди тут збираються на богослужіння, котре розпочнеться згодом. І поки вони збираються на богослужіння, я вам дещо розповім про історію. Як я вже казала, що кафедральний костел Святого Мартина – це одна з визначних пам'яток міста, і сьогодні собор належить Римо-католицькій церкві. У його дворику збереглася одна із таких древніших пам'ятників церковно-храмового зодчества Закарпаття – каплиця Святого Йосипа, яка була зведена в 14 столітті, але я розповім про це в іншому відео. В 1896 році за ініціативи графа Шенберна було вирішено звести новий костел. Храм був споруджений у 1904 році та названий на честь покровителя Мукачева Святого Мартина. Споруда зведена на місці старого католицького храму, який був однією з перших культових будівель міста. Новий готичний храм докорінно перебудували на початку ХХ століття у стилі романтичної неоготики за проєктом будапештського архітектора Циглера. І освячення храму відбулося 24 вересня 1905 року. Ну, костел, ви бачите, я мала таку змогу зазирнути всередину, поки богослужіння ще не розпочалося, і я там нікому не заважаю. Але що треба ще додати, таку інформацію, що у 1913 році в соборі був збудований музичний орган. Він був збудований Одерігером з Будапешту. А на вході до костелу створений вівтарний образ, картина угорського художника Мадараса. І зараз я вам ще таку прогулянку продовжую. Я просто обійшла костел,
щоб побачити його так більш прискіпливо. Ну, коли я сама робила це відео, було таке враження, що я гуляю середньовічним містом. А це крипта, де поховані видатні мукачівці, люди, котрі внесли весомий такий вагомий внесок в розбудову міста і в його розвиток. Ця крипта, вона у неділю відкрита для відвідування. І тут я, що ми за... А, зараз ми йдемо, таке враження, що ми йдемо такою середньовічною вуличкою. Хоча, нагадую, що храм був побудований в 20 столітті. І справа ви побачите вже каплицю святого Йосипа. Зараз я ближче до неї підійду. Котра датується спорудження цієї каплиці. Це ще сам костел. Зараз я до каплиці, як наближимося, то я вам ще інформацію додам. Просто я так милувалася сама собою, своєю прогулянкою. Да, вона така була. От справа каплиця святого Йосипа. Вона датується 14 століттям, і це єдина будова, яка вціліла від колишнього храму. І ця каплиця – це кам'яна споруда з вузькими стрільчатими вікнами, і укріплена вона контрафорсами. І, до речі, контрафорсами укріплен і сам костел святого Мартина. Ну, я там ще... Наприкінці відео буде фрагмент концерту духовної музики, і там можна буде і почути орган, і більш детально ви можете подивитися на картину художника Мадараса, котра прикрашає вівтар. А це вже з іншого ракурсу наш костел. Сьогодні така сонячна погода, вона дуже спекотна, але вона така сприятлива для того, щоб робити відео і викладати їх в Ютуб. Ну, друзі, така в нас сьогодні прогулянка. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Тому я чекаю від вас лайків і підписку на свій канал, що не сказав гід. Пока-пока!